нині маємо святого преподобного Прокопія Сазавського. Під Прагу 30 кілометрів є чудний монастир. Там ся подвизав. По життя називає Прокопія чехом. Но він був некий з чеської землі, з села, но той час його віддали у Веліград, де були слав'яно-руські школи. І хоч він міг бути чехом 2 рази, або міг не бути чехом, но письменність отримав слав'яно-руську, нашу. І коли образував монастир Сазавський під Прагу, то там се подвизало до 1000 монахів, котрі молилися по православному і по слав'яно-руськи. Тобто так, як ми нині молимося. Подвизався Прокопій у пещері. Божа милость нагородила мене. Я побував у тій пещері, там, внизу, у таких склепах, подвизався, молився. Подобно тому, наподобі, як Іов Почаївський, просто Іов більш молодий по історичному. Спочив Прокопій у 1053 році, через 10 років після того, як у Києві спочив наш преподобний Мойсей Угрин. Но що важно, та обитель переписувала слав'янські книжки. І тому, коли туди прийшов чеський государ, то він вначалі допомагав монастирьові, і він розпространялися слав'яно-руське богослуження і язик, а потім пізніше знову напали латиняни, вигнали у ті православних, хоча цар, узнавши, вернув обратно їх. Но со временем латиняни свою каверзну роботу, яку й донині проводять, демонстративно, грубо, без ганьби, провели і там зачистили Сазаву від православних. Там тепер є лише одна церква римо-католицька, ніякого монастиря. Православними не думають повертати. Но що зробили чехи? Музей, в котрому указали православ'я і труди Прокопія Сазавського. Хоча б то, хоча, звісно, музей требує ремонту, там видно, але там чехи шкодують гроші на те, щоб указати православну історію Чехії. То лише 30 кілометрів від Праги. І, наконець, в період правління Папи Римського Йоганна вийшла булла, приказ. Рим приказав, щоб у Празі відкрити латинську єпархію. Тепер мусимо бути теж уважні. В той час, коли у Празі іще не було латинської єпархії, уже були там, мали єпархію свою православні. Причому читаємо по тексту булли Папи Римського. Благословляю відкрити в Празі латинську єпархію, но щоб далі там не було чути ні язика русинського, ні болгарського, ні любого слав'янського. Так значить, у Празі наш язик був преваліруючим до того, як там прийшла латинська біда. Господи, молитвами преподобного Прокопія Сазавського, поможи і нам, як він держав слав'яно-руський язик, будучи ілі чехом етнічним, ілі із русинського села, но на чеській землі, неважно, який був його служення було на слав'янському, слав'яно-руському, ілі тепер називаємо церковно-слав'янському язикові. Господи, таку маємо красну історію, щоб ми молитвами святої мучениці Людмили Чешської, преподобного Прокопія Сазавського, святої мучениці Всехвальної Єфимії і святого Київського митрополіта і всіх святих, поможи нам, Господи, держатися своєї історії, добре знати свою історію, відкидувати від обезумівших нинішніх істориків, котрі пишуть таку дурницю.
держатися своєї історії, свого православ'я, канонічної церкви. Ну а в вічності разом з святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство світлости і вічної Пасхи. Амінь.